Скульптури, графіки і живопису тут до кольору, до вибору. У Палаці мистецтв почалася наймасштабніша виставка усього року – «Осінній салон». Тут презентують свої роботи близько 200 художників. Чи не вперше салон охопив усі поверхи та виставкові зали Палацу мистецтв? Такий салон влаштовують уже в 15-те. А починалося все із перших днів Палацу мистецтв. Це було зв'язано з відкриттям палацу, і Львів потребував якоїсь нової акції. І ми вирішили, що така акція, як «Осінній салон», вона для такої великої споруди просто обов'язкова, тому що це є на 4 поверхи зробити зріз мистецтва за цей рік. Більше 200 художників із 11 областей України та з Голландії, Норвегії, Англії. Такою широкою є цьогорічна географія учасників салону. Поміж картинами побачимо уже добре знайомих львів'ян – «Барвистого демця», «Міські фантазії» Юрка Коха, «Поп-артівський поїзд» Сергія Міхновського. Сьогоднішній «Осінній салон» є дуже високого мистецького рівня, тому що був серйозний відбір. Я вважаю, що це правильно, тому що не попадають на виставку якісь випадкові речі. І дійсно планка цього рівня виставки повинна з кожним роком рости. Новинкою цього осіннього салону є те, що окремий зал відтепер присвячуватимуть одному із художників метрів. Цьогоріч таким метром став скульптор Михайло Дзиндра. До 90-річчя митця його вдова пані Софія привезла графіку і скульптури чоловіка, а ще автопортрет. Вона ж займається приватним музеєм Михайла Дзиндри у Брюховичах. Ну, так я тішуся, бо я живу цим. Знаєте, я люблю його роботи. Я насолоджуюся, кожен раз знаходжу і в графічних роботах щось своє, нове. Це моє життя. Також на салоні з'явився і плакат, жанр, який в Україні призабули. І лише тепер він повертається до життя. Відомі художники, критики і мистецтвознавці об'єдналися у журі. І 4 грудня оголосять переможців осіннього салону у різних номінаціях. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, головні новини Львова.